7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби 7 порушень режиму тиші, 6 із них із застосуванням забороненого озброєння. Ворог 4 рази відкривав вогонь в бік водяного з мінометів різного калібру, а також гранатометів різних систем. Поблизу Попасної застосував автоматичні станкові гранатомети та великокаліберні кулемети. А неподалік Катеринівки цілив зі стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників немає. Перед сплеском активності бойовиків на Донбасі було незвично спокійно впродовж кількох діб. Про те, що зараз діється на фронті, у сюжеті Руслана Сміщука. Зараз на фронті загалом ані миру, ані війни. Вдень переважно тихо, вночі гучніше. Раз на раз не приходиться. Буває, ну, кожен день, буває, неділю нема. Пострілюють, щоб дав відповідачку, виліз в больничку і отримав пулю в лоб. Ну, от так виманюють вони потихоньку. На такий вогонь вояки здебільшого не зважають і навіть не вважають за обстріли, бо за цією завісою може ховатися одна з найбільших небезпек – снайпери. Перший застрелений цьогоріч армієць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Недавно наших сусідів, 17-й, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ти вилізли, спостерігала, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Загалом цей фронтовий тиждень, на моїй пам'яті, мабуть, один із найспокійніших за весь час збройного протистояння. Є ще один фактор. Зараз тут на сході працює дуже багато міжнародних знімальних груп та репортерів. Такого тут не було, мабуть, з 15-го року. Можливо, саме через таку прискіпливу увагу світових ЗМІ ворог і зачаївся. А ось в інформаційній площині навпаки, щодня нові тривожні повідомлення. Але більшість бійців, з якими я спілкувався тут в окопах, спокійні і просять українців там, на мирних територіях. Менше паніки. Тому що дивлюся по новостям, ну деколи, то вже чуть не наступлення сьогодні, чуть не через годину. Менше паніки. Бо саме страх, некерована паніка і невпевненість в українській армії і є одним із завдань Кремля. Проте самі армійці, які й тримають у разі чого перші удари, зібрані та мотивовані. У мене це війна особисто національна. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки. Та безліч моїх друзів загинуло тут. Ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». США наказали виїхати сім'ям своїх дипломатів з України. Це розпорядження для членів родин є обов'язковим. Водночас самі працівники посольства можуть залишитися в Україні. У Держдепартаменті США наголосили, що цей захід є запобіжним і про евакуацію посольства не йдеться. Воно і надалі працюватиме в звичному режимі. Напередодні Держдеп оновив рекомендації щодо поїздок для американців в Україну. Подорожі не рекомендують через збільшену загрозу військових дій Росії і COVID-19. Водночас Сполучені Штати нарощують військову допомогу Україні. Вчора до нас прибула друга партія зброї. Про це в своєму твіттері повідомив очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. Відомо, що загальна вага вантажу 80 тонн. Але яку саме зброю отримали наші військові, наразі не повідомляється. Папа Римський закликав світ провести День молитви за Україну. Він має відбутися в середу, 26 січня. Під час недільної проповіді понтифік висловив стурбованість щодо зростання в Україні напруги, яка загрожує миру, і запросив усіх до політичних переговорів, які б, цитую, були зосереджені на людському братерстві, а не на партійних інтересах. Ті, хто переслідує свої інтереси, завдаючи шкоди іншим, зневажають своє людське покликання, тому що всі ми створені як брати. Через це я також із занепокоєнням, враховуючи нинішню напруженість, я пропоную наступну середу, 26 січня, зробити днем молитви за мир.
Четверта доза вакцини вдвічі посилює захист проти коронавірусу, заявляють у МОЗ Ізраїлю. Наразі в країні стрімко поширюється штам Омікрон. На початку січня додаткове щеплення почали робити громадянам від 60 років і старшими, а також медичному персоналу. Четверта доза, згідно з дослідженнями, не лише підвищує стійкість організму до вірусу, а й захищає проти тяжкого перебігу захворювання. У Брюсселі водометами і сльозогінним газом розігнали протести коронаскептиків. Люди вийшли на мітинги після оголошення уряду про необхідність бустерного щеплення. Акція зібрала близько 50 тисяч людей. Після того, як натовп проігнорував вказівки поліції розійтися, правоохоронці застосували спецзасоби. Як наслідок, пошкоджено урядову будівлю та кав'ярню. Там вибиті шибки і вітрини. У суботу аналогічні мітинги противників вакцинації та карантинних обмежень прокотилися іншими європейськими столицями. В Україні минулої доби зафіксували понад 15 тисяч нових ковід-заражень. Померли 86 людей, 2030 пацієнтів одужали. Найбільше інфікованих у Львівській, Івано-Франківській, Сумській областях, а також на Харківщині і Хмельниччині. І від сьогодні перший регіон в Україні перейшов до червоної зони епіднебезпеки. Це Івано-Франківська область. На Закарпатті під час спуску з гори лавина накрила 5 туристів. Загалом у групі було 9 людей. Це сталося поблизу селища Воловець на схилі Плаю. Туристи вибралися зі снігу самостійно, втім є один травмований. Рятувальники дістали його, надали допомогу і доправили до села Гукливий. До операції залучили 10 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки. Птахи, які восени зазвичай відлітають у вирі, почали зимувати в Україні. Науковці вважають через те, що зими стали теплішими. Та якщо температура опускається навіть до мінус 10 градусів, вижити цим пернатим надзвичайно тяжко. Як волонтери допомагають птахам, розкаже Ольга Клюєва. Ця кумедна пара пернатих уперта кружляла навколо нас весь час зйомки. Лелека і Качка, за словами організаторки притулку диких птахів, з мамку разом дбають одне про одного і охороняють подвір'я не гірше за собак. Воно починає перенімати поведіння чоловіка. Для мене це абсолютне показання еволюційного розвитку емоційного інтелекту. У цьому притулку лишають лише тих пернатих, які не можуть вижити на свободі, поранених хижаками або постраждалих від рук людини. Цьогоріч додалося клопоту з цілими зграями перелітних птахів, які восени вирішили нікуди не квапитись, а перезимувати в Україні. Статистика цього року, мабуть, вона навіяна попередніми теплими зимами. В цьому році доволі багато видів птахів залишаються. Так само і лелеки, якийсь відсоток лелек залишається і не відлітає теплі краї. Мабуть, це теж питання еволюції, тобто вони намагаються все ж таки замінити ось цей тривалий переліт, тривалий, виснажливий і доволі часто летальний переліт, тому вони, мабуть, все ж таки вирішують змінити свої ось ці міграційні звички. За словами Марії Микитюк, зараз ми спостерігаємо велике переселення птахів на нові території. Залишаються зимувати найсильніші. Якщо виживуть наступного року, вся зграя може ризикнути і теж відмовитись від вирію. Фахівці радять не підбирати лелек, які не відлетіли, якщо птахи не мають ушкоджень. Люди завжди панікують, що, мабуть, щось сталося, як же ж так. Але якщо тварина, якщо птах не травмований, то він залишається через те, що сам там собі вважає за потрібним. Його не потрібно відловлювати, тому що в тому році просто була ціла спецоперація. Люди рятували, лізли на той стовп, щоб дістати здорового лелеку. Якщо лелека залишилася, у неї є певний план. У неї є певна стратегія. Не рятувати, а допомагати – це головне правило. Лелеки, горлиці, журавлі, качки і лебеді, які залишились вдома попри крижану воду і замерзлу землю, знаходять їжу і спосіб зігрітися. Тож найкраще – це підгодовувати птахів, коли мороз сягатиме нижче мінус 10. І не хлібом, а пшеницею, просом або насінням соняшника. Таким чином ви дасте змогу перезимувати великі кількості птахів, і вони просто не змерзнуть, не загинуть, а навесні будуть радувати вас співами. А ось кришити птахам булки ветеринари не радять. Від них псується пір'я. Це впливає на здатність пернатих літати, тож замість допомоги може серйозно їм нашкодити. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».
У Києві провели збірну України на Олімпійські ігри. До Пекіна вирушать 45 українських атлетів. Вони змагатимуться в рекордних 12 видах спорту. До складу збірної увійшли 4 олімпійські чемпіони – біатлоністки Олена Білосюк, Юлія Джима та Валентина Семеренко, а також фристайліст Олександр Абраменко. Олімпійські ігри у Пекіні відбудуться з 4 по 20 лютого. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.